Что? Мимо. Ну они ж не будут трогать, когда полиция разбирает. Только не бейте его, блин. За что? И чем? А вы, если можете, то включить ваши записывальники. Якщо можете, то включіть ваші записувальні пристрої, щоб потім не було, що хтось його хтось побив. А що в сторону? Не будем по закону. Ви кукаєте швидку. Якщо він не дібошить, його просто швидку мають відвести. Там вже визначать, чи відверезник, чи що. А у вас за скільки є відверезник? А? У вас є відверезник? Є. 3 чи 4 роки їх відняли. Прикольно. Ні, ні. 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 Ні, ні.